Доброго дня. Сьогодні виступати доволі цікава ситуація. Те, що сьогодні проходила біля міськради зранку під час початку роботи сесії міськради, визивають доволі ну, різні емоції різні оцінки можливі, я вважаю, що ці дії мали сенс в лютому, а на, сьогоднішню, на сьогоднішній день, на цю хвилину, це доволі складно їх оцінювати, тому що питання цієї влади. Нашої міської влади вже фактично вирішено. Ви знаєте, що на минулому тижні в парламенті коаліційна угода була підписана, партії створили коаліцію і визначилися в багатьох питаннях стосовно майбутнього, що буде, що чекає нас найближчими місяцями. Тобто, вже фактично вирішено питання, що вибори будуть проходити. В першій половині майбутнього року і цій владі залишилися фактично в дні. І тому, знаючи це, бити вікна, вимагаючи ці всі вимоги щодо. Незаконності дій о, влади щодо о, тих всіх порушень, які зараз о, в місті ще проходять. Це можливо, але чи має це сенс? І знаючи, що через 3 4 місяці будуть вибори, і ці люди вже більше не будуть знаходитися в цьому приміщенні, можливо, От, можливо, будуть працювати. Вже інша команда. І от саме над тим, щоб зробити, досягти того, щоб там дійсно були інші люди, повинні працювати і думати над цим. Ми вже знаємо, що майбутні вибори будуть без мажоритарки. Тобто будуть вибори тільки по партійним спискам. От і. Зараз нам необхідно просто зорієнтуватися, які це будуть списки, які партії, яких людей будуть проводити до міської ради, до районних рад. І як це буде все реалізовано в нашому місті. А стосовно тих негараздів, які в нашому житті є, це і тарифи, і... Комунальні ці всі підприємства, як працюють, то потрібно контролювати просто їхню роботу, формулювати чіткі вимоги і відповідно до існуючого порядку, сформувавши ці всі програмні заходи, тобто, що потрібно зараз робити, які кроки потрібно зробити. Стосовно тарифів, стосовно. Використання коштів міського бюджету і контролювати, щоб не було зайвих оцих витрат, необдуманих кроків, які зараз чомусь дуже часто робить наша влада. Тобто, це моя особиста думка, тому що Рада Майдану не збиралася, не обговорювала. І не приймала ще рішення стосовно цих дій, і це просто моя особиста думка, що ламати вікна, двері, бити людей зараз, коли вже все фактично вирішено, скоріше, ніж весна. Провести вибори неможливо, і тому такі дії не мають ніякого сенсу, на мій погляд. Рада буде засідати, надасть оцінку і вирішить, прав я чи інша сторона. Але це все буде, я думаю, найближчими днями. Що ще дуже важливо, і потрібно сказати по е, той ситуації, яка зараз складується у нас в, в місті. Дуже багато людей зараз допомагають нашій армії, дуже багато людей збирають кошти, теплі речі, їжу, все, що потрібно для наших. Е, Обців, які знаходяться на передовій і захищають наше життя і наше майбутнє. Це дуже важливо, але вже є випадки, коли збирають кошти просто на вулиці, розповідають, що вони представляють якісь навіть нашу організацію Євромайдан, посилаються, дають номер телефона. Посилаються, що вони представники Євромайдану, але це не є так. Справа в тому, що Євромайдан не збирає кошти, будь де в нас є приміщення, і тільки в цьому приміщенні в міськраді в 101-й кімнаті е наші волонтери збирають кошти збирають е речі і все, що необхідне для. Військових. На вулиці ми до людей не звертаємося, і на вулиці ми з людей нічого не просимо від людей. От це не в нашій практиці. І тому я прошу вас, якщо такі випадки є, і якщо є звернення, і е, щодо того, що люди представляють Раду Майдана, от це є. Неправда, ці люди не діють від, нашого, від нашої організації, ну це фактично злочинці. Тому прошу повідомляти це в райвідділ міліції, описувати цих людей, і щоб міліція приймала заходи щодо щодо цих осіб. Що ще дуже важливо сказати? Ви знаєте, що ми зараз. Працюємо останні два тижні, Даже, ну, це пройшли тільки акції два тижні, а насправді це ще з березня місяці стосовно перевізників, стосовно маршрутної сітки, стосовно відсутності в нашому місті, звичайних тарифів на автомобільних. При автомобільному перевезенні чи, чи автобусному перевезенні громадян. Громадські слухання, що пройшли, ми отримали запевнення заступника міського голови, що це питання буде переглянуто виконкомом міськради. От і зараз ми будемо дивитися. Як вони виконують ту обіцянку, яку дали нам на громадських слуханнях. Якщо буде все йти так, як ми будемо того вимагати від міської ради, то сподіваємось, що виконком прийме рішення відповідно до діючого законодавства України і будуть вирішені питання звичайних тарифів. А не тільки тарифів маршрутного таксі, щоб транспорт, транспортна мережа нашого міста була така, як в Україні по законодавству, а не мала свою специфіку. що фактично всі, всі маршрутні перевезення виконуються по тарифам 4 гривні, що дуже, дуже завищено, на наш погляд. І про це ми. Ще в березні місяці зверталися до транспортного відділу, от ставили питання, щоб, цього, щоб це було не допущено. І тільки при перегляді на громадських слуханнях ходу виконання цього рішення виконкому щодо маршрутної мережі міста, ми змогли аргументовано. Доказати, що така маршрутна мережа, коли таким чином громадяни нашого міста не повинні користуватися такими високими тарифами і високими послугами.